таку надважку зиму, ми розробили і прийняли на сесії міської ради концепцію енергетичної безпеки міста, де врахували всі наші недоліки. Зараз ми закупаємо пристрої для автономної роботи світлофорів. Ми забезпечили нашу котельні, великі котельні, такими генераторами великої потужності. І ми отримали їх від наших німецьких партнерів, 2 більш мегаватта, які встановили на наших котельнях. І взагалі, зараз я вам хочу доповісти, що майже 90% наших котелень забезпечені генераторами.